Під патронатом голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця у Смілу завітає благодійний проект Черкаського академічного заслуженого українського народного хору. Запрошуємо всіх поринути в атмосферу автентичного співу, танців та музики. Всі кошти, вилучені з концерту, підуть на придбання дронів та тепловізорів для ЗСУ. Вартість квитків від 100 гривень. Тож не пропустіть 23 березня о 17:00. Міський будинок культури. Підтримуй українське. Квитки можна придбати в касі МБК або на сайті karabas.com.